Нашего брата обижают. Иди сюда, белый. Все, прогнали, все, успокойся. Все нормально. Оце охрана у вас возле під'їзду. Богдана, що боїшся вийти чи що? Та я трохи з собаками не особо. Та ні, Ні, це хороший. Хороше? Да, це хороший. От ні, ти можеш погладити, навіть це охранник. Ми ж його тут приписали під цей під'їзд, так що Я будеш ні кожен разу не день. бачив. Кожен день його тут будеш бачити. Я ні разу не бачив. Та ні, вже він тут неділю охороняє ваш під'їзд. То може я приходжу, коли його немає. Все хорошо. Все, братцы. Мы победили. Ні, то вже старий воїн, то вже. Мы победили, да? А?